сьогодні не може виконати, тому що тому що підірвавшись до стрілячки сімейної місії, при відсутності людей, хто зможе військовий поліцейський ходити, ніхто до стріляча обов'язково поїхав, а це інша розповідання. Це не діється Варшава, не направить на ці вибори. Але це означає, що ми можемо про них говорити, тому що ми прагнемо і перейти наших міжнародних. Я понимаю, что когда наш президент еще при наличии государств европейских подписывал Минские договоренности, а затем своих голосовал в безопасности ООН, вы понимаете так, что он не собирался выполнять наш президент эти Минские договоренности. Он всего лишь хотел затянуть время, он всего лишь хотел каким-то образом добиться каких-то результатов. Это ваша точка зрения, которую вы вместе по сути и отстаиваете. Насколько я понимаю, это происходит именно потому, что, как вы сказали, вы не имеете отношения ни к разработке статей, ни к общению с президентом, и другими, так сказать, потенциальными влиянием Украины. Я чую президенту України, тому що всі перемовники, вони мають спілкуватися з центром прийняття рішень цього питання. Питання, яке ви поставили щодо того спільного президента, потрібно ставити президенту України, тому що я в них спитала, ставлячи ті самі питання дуже близькі формі. І було сказано дуже просто, знаєте, як ви боїться підійти російську. І це, скажімо, те, з чим журналіст доводиться мати справу на місці. Тому що це було рішення публічне до 30 свідків від неурядових організацій в Америці. В мене багато цього. Цієї історії. Я не знаю, що думав собі президент в цей момент, я знаю. Про що він говорить? Що були проблеми, в результаті яких могли загинути 8 тисяч українських військових. Підписання цього документу це і його робота склали 40-50 хвилин дискусії лідерів чотирьох держав. Весь інший період часу мова йшла про тих 5-8 тисяч днів за Україну власності. Тепер інша історія. Чи написано в документі те, що не може створити для себе реалізувати Україну? Я вважаю, що будь-які домовленості, тому що це не є угода, а домовленості, але це документ і комплекс заходів, підтвердження рішення Радбезу ООН, Україна може виконати свій спосіб, і це предмет Что это было? Чисто, просто лузеры. Да, они даже не лузеры. Просто лузеры. Что это за игра? Сейчас идем на базу. Сколько нам? Блин, видите, 3 минуты. Просто ужас. Уже мы играем вторую игру. А вторая игра называется «Закончили игру». Сейчас. Ну ладно, закончим эту серию. Всего лишь сказать просто самый тупой какой-то. Мы как-то против него оба. Я пришел к ним, они были тимом. Но ни один не ударил меня даже. Все просто стояли. Ладно, всем пока, что делаете, всем пока.